Біфрен. Спокій за ясної голови. Не чекали ядерного удару і пішли на щекавицю завчасно. Благодійний фонд «Солом'янські котики» влаштував майстер-клас для усіх охочих на дуже незвичній локації. Чого саме навчали, розкаже Ксенія Павлишин. Гора Щекавиця – чарівний вид на Поділ. Сьогодні тут відбувається дещо цікаве. Ні, не те, що ви могли б подумати. Солом'янські котики сьогодні тут проводять майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Ось зараз учасники навчаються зупиняти кровотечу. Для цього відвідувачі тренінгу використовують стандартний медичний турнікет. Волонтери радять його по можливості завжди мати при собі. Адже непередбачувана ситуація, в якій треба діяти негайно, може трапитися будь-де. Насамперед, кажуть, треба навчитися надавати допомогу собі. Навіть якщо він повністю не розпустився, у вас є вже оця от петля, в яку ви можете продіти кінцівку, розтягнути його. І підтягнути його тепер нагору. Тоді потрібно сильно затягнути пасок над місцем кровотечі. Заклеюємо наліпку і крутимо вороток. Тепер я вас маю попередити. Буде боляче. Закручуємо воротки максимально сильно. Поїхали. Коли стало боляче, я вас запевняю, можна ще провернути. Згодом воріток треба закріпити за так зване вушко і записати на білій наліпці точний час. Якщо турнікет закручений правильно, кінцівка почне затерпати, але в жодному разі не повинна синіти. З таким турнікетом людина може перебувати 2 години. Кому складніше накладати, собі чи партнерові? Складніше, коли не вмієш накладати, от мені. Складніше собі, бо партнеру ти не відчуваєш біль. Друзі. А собі ти відчуваєш і починаєш жаліти, а тут що? Є 3 основні правила. Перше – максимально високо, максимально туго і не знімати, не послабляти. От, на кінцівці максимально високо, закрутити так, щоб взагалі типу, не було можливості його прокрутити далі, і потім не знімайте. Все. Ці правила працюють і при допомозі самому собі, і при порятунку інших. Крім того, Іван певнить, аналоги турнікета, які іноді використовують при наданні домедичної допомоги, як, до прикладу, пасок чи тканина, абсолютно неефективні. Я вас дуже прошу, не робіть нічого, ніяких імпровізованих турнікетів. Їх ефективність дуже низька. Якщо їх застосовують цивільні люди, і це досліджено, їх ефективність 0%. Тому, що ви можете зробити, що ми можемо зробити, щоб зупинити кровотечу, коли немає турнікетів, ми можемо застосовувати прямий тиск. Всі, у кого є руки, можуть тримати дуже сильно поранення, просто тиснути на саме поранення безпосередньо, і чим дужче тиснути, тим краще. Далі медики показують, як рятувати людину, в якої зупинилося серце. За уявного хворого манекен Барік. В першу чергу ми відкриваємо рота і дивимося, чи там немає сторонніх предметів. Якщо там є вибиті зуби, блювотні маси, наївся дощика, ми з вами одразу його повернули на бачок, і хай він сам відплювується. Опісля цього розстібаємо увесь одяг і оголюємо грудну клітину. Лише так ми зможемо провести непрямий масаж серця. Найважливіший момент – знайти саме те місце, куди слід тиснути. Ми знайшли у Баріка грудину і ділимо її на 3 рівні частини. На межі середньої і нижньої третини – точка, куди ми маємо з вами натискати. Ми стаємо з вами на колінка, на обидва, дивимося в протилежне плече, прогинаємо красиву спиночку, як кошечка, і беремо нашу пор долоні, найтвердішу частину долоні, ставимо її на точку, беремо руки в замочок і вирівнюємо лікті. Таким чином ми будемо натискати не руками, а вагою усього тіла. Грудну клітину постраждалого слід прогинати на 5-6 сантиметрів. Натиски слід робити приблизно 2 на секунду. Що ми точно не робимо? Ми не стрибаємо, бо тоді ми не натискаємо ефективно на серце. Ми не накачаємо дуже часто. Таким чином ми не даємо серцю розправитись і набрати в себе кров. До слова, обов'язково звернутись до когось із натовпу і попросити його викликати швидку допомогу. За статистикою, 90% людей гине внаслідок зупинки серця, бо йому не надали вчасної домедичної допомоги. Ксенія Павлишин, Євген Тур, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».